для более активных, более эмоциональных аплодисментов, потому что следующий поединок перед двумя главными поединками сегодняшнего вечера ММА. Еще удачи, Адин. Какой спечатка? Кам'янська спортсменка буде намагатися бити, полтавська ж намагатиметься бороти. Хоча кураж – це така справа, що може змусити робити тебе непритаманні тобі речі і нелогічні для тебе. Так, більш відкрито працює в стійці Ася Бондар. Можливо, за швидкий з мого боку висновок. Якби легкі удари ногами поки що. І чудово контрить в стійці Настя Горностаєва. І вже вона захопила голову своєї суперниці на гільотину, чи вдасться їй дотиснути. Здається, що це їй цілком може вдатися. Ні, висмикує голову і знаходиться знову в домінуючому положенні. Ася Бондар. І хтось із секундантів каже, не бий, слідкуй за руками. Можливо, це секундант саме Насті Горностаєвій, оскільки їй зручніше бити. І от намагається перейти на болячку Ася Бондар, яка знаходилась знизу, можливо, цей коментар адресований був саме їй, здається. Здається, Ася Бондар. Красива перемога. Начебто спочатку більше впевненішою виглядала Ася Бондар в стійці, яка спіймала її на контратації. Пані Горностаєва. Можливо, навмисне впала після цього в партер і провела знизу подовжний прийом. Два головних события сегодняшнего вечера ММА.